Привіт, вже звичний мій балкон. Тільки що наводила тут лад і подумала, щоб записати відео, про яке я назву вже як ви побачили. Тому що цьому вже немає кінця краю. Кожен тиждень мені приходиться наводити тут якийсь лад. Ось. Бо я трошки перфекціоніст, ну не знаю, не повністю, але. Мабуть, перфекціоністи ось цього б не витримали. Поки невідомі плани на ділянці, що робити, то я маю стрес через те, що в нас все затопило. І невідомо, коли все відновиться. Тому я вирішила попрацювати сьогодні з рослинками на балконі, бо багато запустила вже всього. Наприклад, не розпікірувала суницю, яку вже треба, по стаканчикам, але в мене фізично немає місця ні для одного стаканчика. Вже на балконі, на підвіконнях немає. Дивіться, під завіску. Все, немає де ставити навіть поставку для телефона. Ну от немає вже в мене де ставити нічого. Це проблема всіх. Вже повинні ми були висаджувати щось в теплицю, в відкритий ґрунт, але дощі, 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 ви всі знаєте, а в нас навіть повінь і затопило дуже сильно ділянку. Кстати, у сусідів побачила, дивіться, що вони собі посадили цибулю в стаканчик. Я підглядаю за вами. Мабуть, подивились на моє хазяйство. І вирішили повторити. Ладно, жартую. Так от, працюю сьогодні. Стрес, відчуваю, що хочеться мені в землі поковирятись. Стоїть робота на кухні, а я не хочу її робити, хочу з рослинками працювати. Бо це реально антистрес. Огірки просто шикарні. Ну, я навіть не очікувала, що вони будуть такі. От цвітуть, дивіться, як гарні. Дивіться, ну це ж нереальна красота. Дивіться, тут уже один відсів, ось цей. А ось цей цвіте, сьогодні розцвіте. Блін, щось сьогодні сонце вилізло трохи. Ось цей відсвів уже. Я тебе знайшла. Купа на кожному гілочці. Дивіться, як вони почали, знаєте що? Вони почали прив'язуватись. І ось сам він, сам огірок, знайшов собі де прикріпитись. І так, о проділеному. Коротше, була в мене чорна плошка така з мальвами. Я мальви розпікірувала. Це я для себе посадила. Бо дещо я взагалі мріяла продати. Але побачимо. Ну, в принципі, да, продам щось. Але воно ще маленьке, не товарний вид, мені здається. Помідори для себе, але вже такі гарні, що хочеться продати. Значить, розпікірувала я мальви. Вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 штук. Клас, це для мене взагалі. Значить, посіяний в мене цей нещасний львіний зєв. Просто напишіть, будь ласочка, прошу когось, хоч напишіть, львіний зєв, це однорічка чи багаторічка? Тому що в інтернеті пишуть, що багаторічна, а хтось пише, що є багаторічні, є однорічні. І я вже заплуталась. Мама каже, що це однорічка, в інтернеті пишуть, вона галетка. От я не розумію, напишіть мені. Це томати рожеві, низькорослі. Одні з небагатьох моїх низькорослих томатів. Скоро, мабуть, буду пікірувати, бо вже стікають. Де садити і пікірувати, я не знаю. Це суничку розпікірувала, бо стаканчиків в мене вже нема куди ставити. Ось так вийшло. І ще ось цей одну плошечку з львіним зєвом вийшло в мене розпікірувати. Великий по одному, менший по два. Тут три. Ось так, це петунії розчеренкувала.
Оці тайдал чи кісурфіні, дуже класний сорт, стоять гарно. Оці щось вона не хоче. Побачимо. Коротше, львіного з'яви. Кусок роботи зробила. Тут бідні два перця здоровенні вміщувались. Я їх розсадила. Ось тут вони вже в другий поверх почала складати. Отут якісь перці, якась львіний з'єв тут щось він. Ну, коротше, не питайте. Отут перчик один розсадила великий. Оці георгіни хочу продати. Ой, що вам сказати? Коротше, дивіться, дівчата, в мене проблема з місцем. Тут навіть стільчик в мене є. Я зараз сам покажу вам цей бардак. Нема чим хвалитись. Ой, ну мені, мабуть, треба тут зробити стілажик маленький. Тому що це дуже негарно виглядає. І так, це я вже тут лад навела. Тут таке було. Насіння теж треба перебрати, скласти. Ну, там в одному добриво ящичку, в одному прям пакетами насіння чорнобривців різних сортів. А тут насіння в пачках, яке ще має висіватись в теплицю, яка стоїть в воді, ґрунт в воді, я не знаю, куди я що висію. Це така проблемка. Це з-під тюльпанів ковшики. І підскажіть мені, що б ви в нього посадили. О, кстати, петунії я посажу. Точно, я петунії в них посажу, такі гарні в мене є. Дивіться, ще в мене є новий горшок, колись купила. А що я сюди мала саджати, я не пам'ятаю. А посадила нічого. Це в Аврорі брала, теж гарний горщик. Невеличкий, не знаю для чого. По акції, ну взяла. Бо загалом планую купляти собі в хату тільки чорні горщики. Ось такі. Мені дуже подобається. Чорний колір під все. І дуже солідно виглядають. Як вважаєте? Бо кольорові вже і ці коричневі. Отам. Ну, не очень. Відра ж як набагато краще. От. Хочу собі... Я стілажик якийсь, це чоловіка робочі інструменти, відра на дачу, на ділянку. Мали відвезти, а там затопило. У мене кожна фраза закінчується «затопило». Ще в мене ось там мільйон стаканчиків, в яких можна пікірувати. Але мені вже нема куди, треба щось висаджувати, а щось нове сіяти. Пересадила томати кімнатні балконі. Скажіть, чому вони такі от слабенькі якісь? Ось оці такі ніжні листочки, якісь такі слабенькі вони. Не знаєте? Ранункулюси вже сплелись, там 10 штук їх. Ну якісь вони. Зараз доберусь. Ось це ранункулюси. Листя. Оце один. Чи такий довгий? Чекаю вже якоїсь квітки чи що. Хочеться вже побачити. Пампасна трава, кортодерія. А ну, коріння нема, не бачу. Все поливаю, стараюсь. У мене нічого, слава Богу, не засихає. Ось цим ранункулісам тісно тут. Дивіться, чогось сохнуть, аж бідні. Подарую мамі один, в неділю висажу, прям посажу в неї відкритий ґрунт. Ці петунії мене дуже радують. Дивіться, як прищепнула. А тут ще ось ці прищепки накрила. Цю пересадила петунійку, бо їй там було погано. Це еустома. Дивіться, яка. Кстати, еустому треба було пересадити. Блін. Надо в більший горщик. Кстати, я хотіла в цей маленький чорний горщик. Думала, що я хотіла. Я еустому туди зараз пересаджу, не полінуюсь. Так що так, ребята, дівчата. Баклажани мої в хаті стоять. Перці все чекає, вже хоче. Просто аж пищить на вулицю. Нема куди, затопило. У мене просто буде треш-відео якесь. Коли я туди приїду,
хто вам все показувати. У мене буде просто капець якийсь, а не відео. Тому що, ну, в мене слів немає. Як це питання буде вирішуватись? Все з цією ділянкою. Ну, ось такі справи. Так що, дівчата, такий бардак, треба мені його перебираєш, переставляєш, щось треба, шукаєш, вивалилось швидко. І треба мені, мабуть, стілаж такий. Тому що чоловіка сторону взагалі боюсь вам показувати. Там ужас. Мене то роздражає, але нікуди не дітись. У нас мало місця, хоч двохкімнатна квартира тут. Також ще оце в мене забирає енергію. Збори цих пляшок з-під молока. Це ми передаємо на село. І чоловіка мама нам відкладки від яєць. Передає в цих сметану, вершки в таких пляшках. І в них там взагалі нема цих пляшок. І ми їх отак збираємо-збираємо і віддаємо їм чи пересилаємо поштою. Ось так. Завершу відео таким гарним видом на огірочок. На все добре. Дякую, що підписуєтесь, що дивитесь. Мабуть, вам цікаво. І мені теж дуже сильно приємно. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки. І підтримуйте україномовний контент. Тому що Україна в нашому серці. І треба її підтримувати. Знаєте, на Ютубі зараз мало навіть що подивитись. Взагалі, я не знаю, що подивитись. На Ютубі немає. Тому люблю я ось такі лайв-відео життєві про хазяйство, про рослини, про побут. От від цього я кайфую. І тому таке саме знімаю. Все, всім пока!